Дякую вам за вашу незламність, за вашу силу, за вашу волю. Так, координаторка акції «Поверніть героїв додому Хмельницькому» Леся Стебло звертається до тих, хто прийшов підтримати українців, які перебувають у російському полоні. Сьогодні на акції в середмісті Хмельницького, за її словами, зібралися понад 30 жителів обласного центру Хмельницького та Шепетівського районів. Робимо це в першу чергу для тих військовополонених, які повернуться. Ми підтримуємо родини тих, хто чекають, бо для них це дуже важливо. Акція «Поверніть героїв додому», говорить Леся Стебло, відбувається в Хмельницькому щоп'ятниці від 19 серпня 2022 року. З нею минулого тижня хмельничани їздили і до Одеси. Серед них мати полоненого азовця Тетяна. Коли ти сидиш в чотирьох стінах і при цій проблемі, що ти ждеш і немає вісточки, то зустрітися з такими самими, як ти, це дуже важливо, дуже. І підтримати один одного, і сказати світу про свою проблему. Цими вихідними акцію «Поверніть героїв додому» хмельничани організують у польському Кракові, розповіла одна з її учасниць, яка чекає з полону нареченого, Таїса. Ми хочемо закликати людей за кордону, інших країн світу, щоб разом з нами боролися, щоб нам допомагали, щоб вони розуміли, що таке війна і з чим стикається на даний момент Україна і родини. Із акцією до Польщі, за словами Таїси, хмельничани поїдуть втретє. Долучаться до них і родини з Київщини. У Хмельницькому наступна акція «Поверніть героїв додому» відбудеться 18 серпня. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.